Всім привіт! Мене звати Андрій, і зараз я вам буду розповідати стендап, а ви всі будете сміятися. Смілива заявочка, правда? Бляха, що ти сказав? Да, на українському. Ні, я не зі Львова. Я просто з села. Да, ви знаєте, я взагалі живу в такому світі, де в Україні існує стендап українською. Тобто я такий шурую і не помічаю, що у нас всі слухають російський реп, дивляться російських коміків, курять кальяни, обговорюють там якогось Оксимирона, чи хто там зараз наймедніший. Для мене цього всього не існує. Я живу в світі, де є тільки я, Іван Франко, Ліна Костенко, Лани Широкополі, Дніпро і Кручі, і все. Я це все називаю інформаційною гігієною. Ну, так себе заспокоюю. Взагалі я дивний чувак. Я вирішив зняти стендап, типу, це стендап. Я зараз в якомусь барі виступаю на сцені, вам це все подобається, ви аплодуєте, смієтеся. Але насправді я просто заплатив оператору, попросив його відзняти це все в студії, а-ля це стендап, і накласти сміх і аплодисменти. І насправді це не стендап. Це мій рекламний ролик. Але ви продовжуйте дивитися. Так, про інформаційну гігієну розкажу. Це такий, знаєте, не дуже простий шлях. От я кожного ранку йду на парковку, сідаю в машину, відкриваю тренди YouTube Music, листаю цих всіх людей з невідомими мені прізвищами, які там співають російською. Ну, знаєте, Дорн, Маруф, Манатік, Лабада. Думаю, ні, мені це все не цікаво. Знову послухаю Альону. Врубаю Альону. Ну, і це все мені дуже подобається. Якби я була не я. Там мої рибки за склом. Огонь. Їду назад. Знову автопідбірка мені кидає Альону. Ну, думаю, мене все влаштовує. Мій район, такий мільйон. Окей. На наступний день вже хочеться чогось новенького. Я там вмикаю знову YouTube Music. Дивлюся, що там новенького в чартах. Думаю, ладно, включу автопідбірку. Знову мені кидає Альону. Перемикаю, починається лекція Юрія Михальчишина про теорію інтегрального націоналізму в Україні на початку 20-го століття. Окей. Потім трек «Курганний агрегат» з матюками, теж, в принципі, подобається. Потім лекція Ірини Фаріон про те, як ми всі повинні об'єднатися для того, щоб знищити Росію. Потім сенсаційне відео про те, що козаки насправді ніколи не носили шаровари. Потім гімн Люфтваффе на роялі, виступ Петра Порошенка, знову Альона, і я приїхав додому. От приблизно в такому інформаційному полі я і живу. Ви знаєте, взагалі я маркетолог і трохи знаюся на цьому всьому, в попиті на контент або ж в трендах. Працюю з цим вже 8 років. Ну, мабуть, тому я записав 20 академічних лекцій на Ютубі українською мовою про маркетинг. Виклав їх і ніфіга не зібрав перегляд. Працював над цим 3 місяці. Ноль. Ну як ноль? Там є 100-200, але через те, що я їх уже пихав, де тільки міг. І я себе заспокоюю. Кажу, та я світло неправильно виставив. Та там звук був поганий. Та матеріал складний. Ні. Насправді, ніхто в Україні ніколи не гуглить інформацію про маркетинг українською мовою. Ну і звук там був поганий, правда? Так, як я вже і казав, в маркетингу я працюю 8 років, але за весь цей час мені так і не вдалося жодного разу попрацювати нормально на українському ринку. Ну, знаєте, як буває, коли ти спілкуєшся із потенційним клієнтом, він тобі розповідає про свої плани, цілі, орієнтири, про те, що він хоче захопити світ, заробити мільярд доларів. Ти це все слухаєш і починаєш робити якесь
маломальське маркетингове дослідження, вивчати його аудиторію, ринок, попит і так далі. І якось чисто в комерційному сенсі Україна відходить на задній план. В принципі, хто починає захоплювати світ з України? Тут, знаєте, в основному всі завершують. Так було і з часів Золотої Орди, і аж до PayPal-а. Ну, Золота Орда хоча б спробувала, мабуть, з аналітиками в них було не дуже. А гроші? Ну, які мільярди ти тут заробиш? Ви ж знаєш те наших людей? Їм кажеш, типу, ми в Україні побудуємо гіперлуп. Ми вже ведемо перемоги. І вони такі, що? Який гіперлуп? Що ти несеш, голова? Що ти придумав? Ви спочатку метро на Троєщину построїте, ви гіперлуп. Ну, так, не дуже люблять новеньке. Ну і тим не менше, як я можу сказати українському малому підприємцю про те, що фірмовий стиль та маркетингова стратегія для його компанії можуть коштувати $20,000? У цієї людини одразу в голові є план, що він за ці гроші купить квартиру в Василькові, буде здавати її за 5,000 гривень, відіб'є повністю через 9,5 років, купить ще одно, потім ще одно, масштабується в своєму прибутку автоматично на 30%, в нього буде багато квартир, пасивний прибуток і так далі. А логотип? Ну а що логотип? Логотип знайома СММ ще це намалює. Ну а стратегія комунікації, маркетингова стратегія – це чепуха для лохов. В принципі, хто не знає, як спілкуватися з клієнтами? Да я з ними живу, да я сам все знаю, ну і так далі. Знаєте, як у нас робиться? Коли підприємці сідають писати бізнес-план, вони до цього підходять дуже серйозно, так навчили в університеті. Вони прописують там і приміщення, і постачальників, і виробництво, і транспорт, і логістику, і персонал, і дистрибуцію, все. І десь там окремою, останньою строчкою котиться маркетинг. Записали 5% і забулися. Ну, а коли настає час масштабування, час, коли хочеться щось покращити перед клієнтами, зробити якусь нову фішку, продаючи момент, або просто провести комунікацію, тут починається. Ну, знаєте, як буває, дзвінок о 10-й ночі. Алло, Андрюха, привіт. Слухай, я чув, що ти маркетингом займаєшся, а подскажи, пожалуйста, тут нам з пацанами треба сайт зробити. Там у нас 20 всього лиш товарів, треба це все описати, гарненькі картинки зробити, дизайн там по-бистрому накидати, рекламку підключити. Нам треба на післязавтра, і в принципі, ну там бюджет у нас невеликий, ми там зібрали 800 гривень, і треба це все по біліку зробити. Тобі інтересно? Якщо тобі інтересно, то в принципі я передам твій контакт і тебе наберу. Думаю, окей. Або, слухай, ми тут продаємо класні пальтішка, рішили продвигатися якось в Інстаграм, тому що там у нас мало підписчиків, і заказали пост у Аліни Виноградової. У неї там 2 мільйони підписчиків, ми у неї заказали там сторіс 10 штук одночасно, і щось нічого. Ніхто не бере ці пальто. Може, ти подивишся, які там настройки треба поміняти? Чи ще щось таке? Ну, окей. Або чисто такий діловий підхід. Слухай, Андрюха, у мене тут є знайомі, у них холдинг по автозапчастям. Штаб-квартира на Березняках, там біля гаражів. Вони займаються постачанням ексклюзивних карданів для газелі. У них є також там запчасті на КРАС, БелАЗ, МАЗ і так далі. Зараз вони ведуть переговори з поляками, з китайцями, будуть возити на імпортні машини. Значить, ситуація така, що дивись, ти можеш зробити сайт, можеш туди додати ці всі товари, і за 7% будеш получати, будеш продавати, вони готові прямо зараз, уже тобі виплачують 7% за кожну продажу. Тобі як взагалі інтересно? Я ж чув, що ти там в маркетингу. От. Ну або там люди бідкаються з того приводу, що замовили рекламу на радіо, а воно ніфіга. Ну тобто, хтось дзвонить, операторів найняли, але ніхто нічого не купує. Взагалі, про радіо у мене є дуже класний приклад. Скільки себе пам'ятаю? Кожного дня, коли включаю радіо, я чую рекламу.
Кухар Рішельє. Смак традицій. Кухар Рішельє. Смак Франції. Спонсор цієї передачі – кухар Рішельє. Кухар Рішельє. Хто це такий? Все життя я чую цю рекламу. Кожного дня по 10 разів я чую цю рекламу. Але, бляха, я заходжу в кожен супермаркет. Я був в Новосі, в Сільпо, в Фуршеті, в Екомаркеті, в Ашані. Ніде його не бачив. Я його вже шукаю. Я вже бігаю за цими полицями, бо я його вже апріорі люблю. Я вже про нього скільки всього знаю. Де ви його, бляха, ховаєте? Слухайте, кухарі Рішельє, ну як мінімум, не ховайте цей товар. Я особисто хочу подякувати цьому професіоналу, поставити 12 балів тій людині, яка продала рекламу на радіо кухарю Рішельє. Ти просто геній чи генійка? Якщо ти дивишся це відео, будь ласка, зв'яжися зі мною, мені треба такі продажники реклами, ти дуже крута. Крім того, у нас в Україні є дуже багато класних самородків. От реально малий бізнес, який себе дуже класно показує в маркетингу, брендингу, комунікації. Мало хто це все помічає. От я кожного дня йду на роботу через кіоск, який знаходиться в мене біля дому, який називається «М'ясощі-ковбасощі». Блін, це геніально. Кожного разу в мене просто слинки. І я вже собі домалював у фантазії цього директора м'ясощів-ковбасощів, чи власника, чи ідейного натхненника, який такий плотнячок-добрячок, на голе тіло в нього фартух, він по лікті, там, я не знаю, в крові, розроблює це м'ясо і приговорює: м'ясощі-ковбасощі для моїх клієнтів, м'ясоєнтів. Ви мої хороші, ви мої прекрасні, насолоджуйтеся, їжте, ну, всяке таке. Да, м'ясощі-ковбасощі, ідея класна, звучить соковито, мені хочеться це все з'їсти, жаль, не їм ковбасу, але дуже хочеться. З приводу хорорів, є також і не дуже приємні моменти в брендингу. Ті, які розривають мою голову, ті, які б'ють прямо в серце. Це, як яскравий приклад, два магазини. Вони сусідні магазини на бульварі Шевченка. Перший магазин – це «Світ дверей». Вдумайтеся на секунду. «Світ дверей». Можливо, це моя професійна деформація, але в моїй хворій уяві «Світ дверей» – це якийсь паралельний всесвіт, де найрозумніші істоти – це двері, і вони там всім заправляють. Вони знають, кому відкриватися. Вони знають, кому не відкриватися. Кого впускати, кого не випускати. Кому скрипіти, кому не відкривати глазок. Рухати засовами, брещати завісами. Це страшно. Світ дверей. Заходьте. Кошмар. Ще є один, ще більш жахливий неймінг. Це магазин «М'ясний рай». Уявіть собі, рай в моєму канонічному, класичному мозку – це місце, де прекрасний сад, є трава, є дерева, є кущі, прекрасні птахи, комахи, звірі, люди. І вони всі в м'ясному раю із м'яса, без шкіри. І, як ми знаємо, рай – це місце, де всі живі. Тобто це м'ясо, воно живе. І, як ми знаємо, в раю всі один одного люблять. Тобто це слизьке, м'яке м'ясо, воно хоче з тобою комунікувати, обійматися, дружити. Любити тебе, ну, це кошмар. Мені здається, м'ясний рай, що ви не дуже багато думали, не дуже довго перед тим, як обрати таку назву. Будь ласка, подумайте ще раз. А, да. Він видав про фірмовий стиль за 20 тисяч доларів, але не пояснив. Давайте розкажу, бо це цікаво. В Україні є дуже багато талановитих людей, які розуміються на маркетингу.
Ну, це для прикладу там маркетологи, бренд-менеджери, піарщики, SMM-щики, таргетологи, SEO-шники. Ви, мабуть, когось із таких людей знаєте через те, що їх, ну, дуже багато. Але не кожна компанія в Україні може собі дозволити зібрати класний штат маркетологів в компанії під одним дахом в офісі. Чому? Тому що за хорошу команду по маркетингу треба лише на зарплати витрачати від 10 до 13 тисяч доларів щомісячно. А крім того, цим богемним істотам треба купувати ще редбульчики, смузі, сендвічі, різноманітні страховки, спортзали, фітнеси, масажі, проводити їм різні свята і корпоративи, або що? Або вони підуть. І куди вони підуть? Правильно, вони підуть працювати на іноземні проекти, в яких це все є. Як і більшість зараз, як і я. І що робити? В Україні виходить є такий перекос, багато є спеціалістів класних, але з українським бізнесом вони мало працюють. Я довго думав з цього приводу і придумав. В Україні з малим бізнесом інколи треба працювати безкоштовно. Інколи. Серйозно, ну кого ми обманюємо? Ну не готові ще наші малі підприємці до глибинного, системного дизайн-мислення. В Україні повинен з'явитися якийсь такий маленький Прометей, який буде пояснювати, як це робити і для чого. Ну, наприклад, я. Серйозно, з цього моменту я хочу запропонувати усім малим підприємцям, у яких оборот до 1 мільйона гривень в місяць, звернутися до мене за розробкою безкоштовного брендбуку і стратегії комунікації. Що ви отримаєте? Я зі своєю командою, зірковою командою, сядемо та проаналізуємо ваш ринок. Дослідимо ваших конкурентів, ваш продукт, попит на нього і так далі. Це коштує, до речі, на західному ринку 2000 доларів. Ваша економія. Після цього ми всі зібрані дані інтерпретуємо у аналітичний звіт. Це ще економія 2000 доларів. Після того, на основі цього всього, ми зробимо ще фірмовий стиль для вас і логотип оберемо кращий із 5. Економія ще 2000 доларів. Після цього ми зробимо гайдлайн, який вам допоможе просуватися, який допоможе вам створювати креативи і стратегію комунікації, яка допоможе вам правильно спілкуватися зі своїми клієнтами. Економія ще 2000. Приймаємо, правда, лише 5 заявок на квартал. І все, що треба зробити, щоб взяти участь у цьому аукціоні щедрості, треба написати на імейл, який ви знайдете під цим відео, буквально есе на 500 слів про те, чим ви займаєтеся, за що ви любите свій бізнес, і пересипте, будь ласка, корисними посиланнями, фотографіями, якимись референсами, цього буде достатньо. Головне, щоб ми відчували вашу любов, а все інше ми вже доб'ємо на брифінг. Серйозно, моя команда хоче обирати лише ті проекти, де їх власники реально закохані в бізнес. Так, ну і для чого мені це все? Я знаю і я вам поясню. В маркетингу це називається абревіатурою КСВ. Корпоративна соціальна відповідальність. Ну, знаєте, там, коли великі компанії дуже переймаються чистотою океана або ж вирубкою лісів, вони за це все борються, спонсорують підтримку цього всього, або ж допомагають школярам, літнім людям і так далі. Тобто вони займають чітку соціальну позицію. І я, як людина, яка горить всім українським, хочу також в це вписатися. Я хочу зробити так, щоб український бізнес був гарним, і зрозуміло. Хочеться, щоб ми вже відмовилися від того режиму колгоспного креативу на вулицях і базарних вивісок. Знаєте, ми з вами живемо в таких широтах, де, в принципі, півроку ми спостерігаємо за сірими туманними вулицями і прямо очі виїдає, коли ще й на цих вулицях ну, якісь негарні речі відбуваються в плані брендингу. Тому
ми вже не можемо робити просто тяп-ляп. Ми повинні еволюціонувати в цьому плані. Хто мене надихає? В принципі, зараз ми живемо в часи становлення нової України. Подивіться на сотні ентузіастів, які зараз працюють над створенням чогось українського і прекрасного. Для прикладу, я читав про Євгена Клопотенка. Це обдарований кухар, який зараз відновлює українські традиції в кулінарії буквально з попелу, підіймає якісь древні рецепти, готує за ними, а також робить шкільне харчування корисним та доступним для школярів. Круто! Олександр Алфьоров, український дуже відомий історик, який буквально зараз, в цей час, відновлює з нуля історичну правду в Україні без будь-якого політичного нальоту. Тобто він з перших джерел відновлює історичні події 8-го, 9-го, а може навіть і раніше якогось там століття. Є люди, які з нуля підіймають айдентику української армії. Буквально недавно завершився цей проєкт. Є ті, хто популяризують українську мову, є ті, хто поширюють український контент. Є дуже багато підприємців, які створюють реально якісний український продукт, яким я просто пишаюся. Ну, багато української чудової їжі, одягу, меблів. Це все дуже прекрасно. Українські IT-спеціалісти роблять українські цифрові продукти, які поширюються на весь світ. Вони буквально масштабуються на всі континенти. І це також здорово. Що я хочу сказати? Хай йдуть лісом всі ті, хто думає, що у нас не вийде. Нас поки що небагато, але ми налаштовані дуже і дуже твердо. І мене в свій час вразив Іван Франко. Це людина, яка написала 6 тисяч творів. Вдумайтеся на секундочку в цю цифру. 6 тисяч творів. Він писав повністю все своє життя без перепочинку. Він працював в 10 газетах одночасно. І ці газети знаходилися в різних країнах світу. Він володів півтора десятка іноземних мов. Він писав для всіх. Він писав для дітей казки, перекладав відомі казки із Заходу. Він писав для дорослих романтичні твори і новели і перекладав їх із Заходу, привозив їх в Україну. Він писав і перекладав політичні твори для еліти, економічні твори для інтелігенції і буквально наповнював український інформаційний простір українською літературою. Поцікавтеся, будь ласка, статистикою, скільки людей вміло читати до Івана Франка і скільки після. Він буквально зробив українців грамотним через те, що українцям стало що читати українською мовою. І над цим всім ми повинні працювати також. Після столітньої перерви відновлення нової України ми повинні продукувати якісний український контент, ми повинні робити Україну гарною, український бізнес зрозумілим. І все, що я хотів би сказати, що ми зовсім не безнадійні. Ми просто дуже і дуже молоді. Давайте дорослішати разом.